застигло, знаєш, ну от ніби як моноліт. І що дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? Паніка така, не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся і можеш коньки відкинути. Махір на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як бьожика. І в мене, коротше, пробиває страх. І я хочу до мами. Мені 43 роки, і я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я цілий день хотів придумати, але, знаєш, їй вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати. Ну, це нова пісня про маму твоя, абсолютно. Да? Писати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я для своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова. Я до тебе завтра.